Ну, власне, в ефірі «Твій день». Все у нас традиційно. Вова Рабчун, Стася Ровінська, Тимур Дорошниченко. Привіт усім. Ми продовжуємо. І буквально от вчора ми спілкувалися з дівчиною, про яку писало відоме британське видання, як про українську Рапунцель. Пам'ятаєте? А все через те, що довжина її волосся більша навіть за її зріст на 2 сантиметри. Завдовжки 166 сантиметрів. І нам написала наша глядачка, яка має ще довше волосся. Отак. Ще довше. Понад 2 метри. Її звати Олена Корзенюк, і вона зараз з нами на зв'язку. Олена, вітаємо. Добрий день. Так, виходить, що довжина вашого волосся 2 метри 40 сантиметрів, так? Нічого собі. Так, на даний момент це довжина. Як вам вдалося за 18 років його відростити от таким? Секрет в тому, що я просто ніколи його не стригла, ніколи не підстригала навіть кінчики. Один раз, коли торкалися ножиці моїх волосся, це коли на хрестинах мені було 3 місяці, і це був єдиний раз, коли ножиці торкнулися мого волосся. Отакої. Але 2 метри 40 сантиметрів. А у вас який зріст? О-оу. 1,64 м. Тобто моє волосся лежить на підлозі, набагато довше, ніж мій зріст. А ви помітили, до речі, що дівчата, у яких такі... 1,64 м, це тенденція. Які таке довге волосся, вони 1,64 м. А як ви з цим взагалі справляєтеся? Ну, це ж, я не знаю, це окрема людина потрібна, яка б носить за вами ваше волосся. З часом звикла, це як звичайна процедура в кожної дівчини, просто інша довжина, звісно, на це потрібно виділяти більше часу, більше шампуню, коли доглядаєш за волоссям. Треба просто терпіння і любов до волосся. У мене просто ніколи не виникало бажання постригти волосся, довжину. Коли була малою, мене батьки без мого бажання просто так мене не стригли. Знаєте, коли там буває нарочок один, стригуть, якісь традиції мають. У нас такого не було, просто питали, чи хочу я, коли вже підросла. Я не хотіла, якось воно просто росло само собою. Ніколи не було мети поставити рекорд України. Просто якось так все вийшло, і багато оточуючих казали, давай вже подавай заявку на рекорд. І одного разу ми вирішили подати заявку на рекорд, і ось так вийшло, що дійсно рекорд України. Скажіть, будь ласка, а коли прохолодно стає, можна так трошки укритися волоссячком? Все ж таки 2,40, плед можна не використовувати, наприклад. Взагалі, повсякденному житті моє волосся завжди підвернуте, якийсь пучок чи коса, якось різні інтерпретації, фантазую зачісками. Але коли воно розпущене, то дійсно дуже тепло і зігрітися їм можна. А ви знаєте, скільки воно важить? Ні, не зважували. Не зважували? Зважте і напишіть нам обов'язково. Так, якщо ви, наші глядачі, знаєте дівчину, або ж ви ця дівчина, яка має ще довшу косу, так само пишіть, то знає. Ми вчора думали, що довше не буває. Олено, дуже вам дякуємо. З нами була Олена Корзенюк, дівчина з найдовшим волоссям в Україні. Офіційно, має рекорд. 2 метри 40 сантиметрів, але це ще не доведено, що це найдовше, може хтось є. Давайте пишіть нам, будь ласка. І я впевнений, що більше від вас.